Ой, молоде, Джесі, на наступний тиждень я прийду до тебе, коли ти будеш народжувати. Ну, Джесі, була в'язка 18.01. Покажи свою пузяку. Джесі, ану, це на наступному тижні вже буде рожати. 15 членів вже мірки. Ох, і Джесі. Дай я хочу. Ану, да, щоб вона... Ох, булочка, булочка, ох, булочка така. Щоб це ліка машина. Машина ліка. Ось така. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Посмотри, какая красота. Снимаешь? Да. Джейка, малыш. А активно, не важко, и такое пузо, ё-моё. Ты будешь робить. Джесі, сидіти. Ой, молодець, Джесі. На наступний тиждень я прийду до тебе, коли ти будеш народжувати. Прийду, прийду. Будемо тобі допомагати. Ось така, Джесі. Ось така хороша.